главный инженер. Главный инженер техника. Главный конструктор. Тот самый крест, который... НАТОвский стандарт. Да, угу. Который и говорят слово по кресту. Кислоты накопитель в год. Обходить вот так его. Это озеро. Я не думал, что на войну будет развязывать. Первый пуск. Второй пуск. Вот еще раз пошла. Доложите результаты стрельбы. Поздравляю. Прямое попадание. Принимайте решение. Разумею. А, пошли отлично, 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 молодцы, молодец, Бурда. На військовому полігоні Ягорвик, який розташований на півдні України, в Херсонській області, зовсім поруч з Автономною Республікою Крим, відбуваються масштабні військові навчання. Відбуваються бойові стрільби з використанням широкого спектру зенітних ракетних комплексів. Зокрема, декілька модифікацій С-300, БУК, ОСА, АКМ, ТОР і багато інших. Окрім того, під час навчання відбувається випробування зенітних ракетних комплексів, які пройшли глибоку модернізацію на підприємствах українського оборонно-промислового комплексу. Головна мета, яка ставиться перед військовим – відпрацювання системи багатоешелонованої протиповітряної оборони країни. Ну і окрім того, визначаються основні напрямки модернізації зенітно-ракетних комплексів, які стоять на озброєнні Збройних сил, а також нові перспективні розробки, які сьогодні оборонно-промисловий комплекс України може запропонувати нашим військовим. Хочу підкреслити, що під час навчань наші військові продемонстрували дуже високий професіоналізм в знищенні повітряних цілей на різній дальності. Треба підкреслити, що до 2014 року протиповітряна оборона країни зазнала найбільших втрат. Вона системно і послідовно знищувалася. І тому відновлення надійної протиповітряної оборони нашої країни є одним із головних пріоритетів, які визначила Рада національної безпеки і оборони.